Нова посада для Саакашвілі та нормандська четвірка у Зумі. Про це та інше говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Михайлу Саакашвілі таки світить місце під сонцем. От час начнеться. Президент України знайшов для нього нову та кращу посаду. Щоправда, яку наразі приховують. Парламентська монобільшість навіть готова підтримати таке призначення, але за певних умов. Йде мова про те, що фракція, точніше, окремі депутати підтримують, а окремі кажуть, давайте не цю посаду, давайте почнемо з радника, нехай себе проявить. І на цій посаді, якщо він зможе продемонструвати добру комунікацію з парламентом. Якщо він справді буде пропонувати ці реформи, які будуть виводити Україну вище в рейтингу Doing Business, якщо справді не буде ніяких там медіа-конфліктів чи конфліктів з самою фракцією, ну тоді та частина депутатів, які вважають, що цей шлях є правильним, напевно віддадуть свої голоси за більш вищу якусь посаду. Цікаво ж яку? Я думаю, що коли на початку квітня, після випадкового хаотичного призначення Шмигаля, в офісі Зеленського почали шукати і думати над варіантом Саакашвілі, то в цьому варіанті була тільки одна логіка. Коли він через деякий час заміняє Шмигаля і стає прем'єром, і починає здійснювати реформи за грузинським зразком. Але потім порахували ризики. І ризики, швидше за все, переважили. Тому, але ж тепер вже і вперед погано йти, і назад погано йти. Тому що відмова Зеленського протиснути своє рішення так само б'є по репутації, як і ті ризики, які могли бути з його призначенням. Епоха нових облич завершилась. Все. І сьогодні Зеленський відчайдушно шукає якихось дорослих, які будуть розгрібати те, що він там накоїв. Ну і взагалі, якби 95-й квартал кадрово, я так розумію, вичерпався. Зеленський пішов до крепких хазяйственників шукати їх. І це насправді, ну, мені здається, ще більш небезпечно, бо він не пішов шукати якихось порядних професійних, патріотичних людей, а перевірених таких схематозників, на мою думку, ось кого він зараз шукає. І це, ну, дуже-дуже для нашої країни є небезпечним. Яку саме посаду запропонували Саакашвілі, стане відомо вже найближчим часом. Особисто я не здивуюся, якщо він стане прем'єром. Адже цей уряд довів, він вміє дивувати. А як гадаєте ви, на яку посаду може розраховувати Саакашвілі? Робіть ваші ставки в коментарях. Складні часи потребують незвичних рішень. Керівники МЗС чотирьох країн нормандського саміту провели зустріч. Щоправда, по скайпу. Ну, або в Зумі. І знаєте, можливо, воно і на краще. Першим плюсом є те, що повноцінної нормандської зустрічі не відбулося. Міністри поговорили по відеозв'язку і крапка. Другим плюсом є те, що консультативна так звана рада, яка би означала прямий діалог Києва і Ордло на вимогу Москви, є не створена. Третім плюсом, і це прямо заявив Лавров, є те, що невідомо, чому коли відбудеться нормандська зустріч, бо Київ не виконав своїх зобов'язань. А отут наступає самий цікавий момент. Яких таких зобов'язань, на думку Москви не виконав Зеленський? Щось таке між Зеленським і Путіним відбулося, що дає можливість тепер Москві тиснути на Україну і атакувати нас і припирати нас до стінки. Виглядає так, що Україна, вочевидь, пообіцяла, але не перетнула червоних ліній. Зрада відміняється. Це, звісно, дуже добре, але дає підстави Росії тиснути на нас за порушення угод. Агресор чітко дає зрозуміти, що ніякого потепління у наших дипломатичних стосунках не буде, допоки ми не гратимемо за їхнім сценарієм. Зараз, по суті, ми просто відтягуємо час. І це не є добре, бо десь в окопах продовжують гинути наші вояки. Цього тижня наша команда віддає перемогу рубриці «Цитата дня» волонтерці Олені Живко. Коронавірус дуже поганий, але він показав вихід ситуації, що якщо питання війни буде стосуватися кожного, від олігархів до самих простих людей, тоді рішення знайдеться дуже швидко. Коли влада зробить все, щоб ця війна стосувалася кожного українця, ми в той самий день переможемо. Задача складна, але підсильна президенту. Я ж не лох. Зараз в них є всі ричаги впливу. У влади, у Зеленського, маю на увазі, в нього є більшість, в нього є СБУ, МВД, всі абсолютно структури. І вони, маючи всі ці ричаги, загнали Україну і в економічну кризу, і в соціальну, і в управлінську.
треба тиснути найбільше на них. Вони повинні займатися зовнішньою політикою. Правильно тут кажуть. Це головне завдання пана Зеленського. Нам не варто розраховувати на підтримку Німеччини чи Франції. Кожна з цих країн думає про власні інтереси, а не про те, як врятувати Україну. Тож, можливо, цей нормандський саміт нам взагалі не потрібен? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. А тепер про карантин. Знаєте, в мене таке відчуття, ніби він вже закінчився, а я про це чомусь не в курсі. Не знаю, як в інших містах, але у Львові вирує життя. На вулицях тягучки, маса людей, діти бавляться на майданчиках, ігнорують огороджувальні стрічки. А що, вірус вже зник? Ситуація така, що от останні два дні люди просто вириваються вже на вулицю. От традиція українська там садити картоплю чи їхати десь відпочивати, вона може дійсно спрацювати проти нас. Вона дійсно може загострити ситуацію. Ви ж знаєте, то там є поодинокі локальні спалахи, і в тому числі на Львівщині маємо зараз спалах, і там Тернопільщина місцями горить. Є дуже по-різному у різних областях. І все-таки би дуже просили, ще втриматися, ми вже так довго терпимо, ми вже так довго купуємо час фактично цього вірусу і купили його, тому що в нас немає такого піку, який є в багатьох європейських країнах. Давайте будемо реалістами. Якби в нас була така ж ситуація, як, наприклад, в Італії, ми би не викарабкались. Тож карантин потрібен нам в першу чергу для того, аби розвантажити медицину, яка може не витримати навали пандемії. І це довів досвід цієї ж Італії. Нагадаю, що уряд розробив поетапний план виходу з обмежень. Щоправда, він спрацює за умови, якщо ймовірність зараження від людини до людини знизиться на 60%. Якщо цього не станеться, можуть бути інші сценарії. Ми їх називаємо чорним або жовтим. Оцей зелений сценарій, коли все припиниться влітку і ми дійсно до кінця літка будемо в нормальному стані. А чорний сценарій – це коли взагалі нічого не зміниться, немає ніякої сезонності, не як в грипі. От скільки захворювали людей, стільки і захворюють. Тоді ми взагалі не вийдемо з карантину за тими сценаріями, які зробив зараз уряд, до кінця року. Тож екс-міністр економіки пропонує нам варіант таргетованого карантину. В містах, де зафіксований спалах коронавірусу, обмеження залишити. А там, де ситуація покращується, відповідно послабити. І мені така ідея насправді подобається, бо погодьтеся, прирівнювати найбільш уражену Чернівецьку область, наприклад, до Хмельницької, доволі несправедливо. Але, звісно ж, про повне скасування карантину говорити поки зарано. А на цьому все. Відтепер наші глядачі можуть долучатися до прямих ефірів. Для цього потрібно встановити додаток Zoom та стежити за нашими оновленнями у соцмережах. Не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «Ента» та «Еспресо». Зустрінемось!